Відлига настала, ситуація із транспортом із місця не зрушила. Аби дібратися до роботи, львів'янам доводиться годинами простоювати, як не на зупинках, то в заторах. Про транспортне питання та довготривалий проїзд по невеликому вже і великому місту. Дивіться далі у випуску. Доїхати на роботу – місія нездійснена. Як не нестача транспорту чи затори, так ще й сніг на додачу гальмує увесь рух. Пані Світлана працює у школі лаборантом. Каже, аби не спізнитися, мусить виходити з дому раніше, ніж завчасно. Жінку обурює не лише стан львівських жовтеньких, а й неякісна робота прибиральних служб. Жартує, вже не ті роки має, аби перестрибувати такі кучугури снігу. Вони стають дуже далеко, а отут є сніг, бачите, і не кожен може переступити через той сніг, бо той сніг якраз, а вони стають вон далі. І часом буває, що людина, яка виходить, вдаряється об ту кучугуру, не прибрано, і може аварія бути. Через погодні умови змінювати свої маршрути почали навіть водії. Висловлюю щиру вдячність водію автобуса маршруту номер 29, який, зважаючи на те, що на площі Митні автобуса чекало багато мешканців села Лисиничі та міста Винники, повіз їх не до вулиці Котика, як передбачило для нього міське управління транспорту, а через вулицю Пасічну. Може, це і дрібниця, але з огляду на погодні умови, цей водій зберіг мешканцям Винник та Лисинич не тільки гроші, але й здоров'я. Снігова каша під колесами автобусів не лише затримує водіїв, а й пішоходів, адже тротуари теж не блищать. Не почищений навіть центр. Я живу на Дорошенка, абсолютно не почищений. Ще такого не було. І от перед тим, коли було заметілі, то чистили, а зараз так розслабилися, так вже відчули весну, що просто ніхто нічого не робить. Натомість у міськраді зазначають, техніка працює інтенсивно у всіх районах міста. Також кажуть, що не було випадків невиїзду транспорту чи недоїзду швидкої, тому тримають ситуацію під контролем. То є проблемні місця, це в основному внутріквартальні території, так там вручну, там де вручну треба розчищати, там ну якби не все завжди вчасно встигається, так мешканці хочуть вже і негайно, щоб все місто від снігу було очищено. Ми, в принципі, їх розуміємо, вони звикли до комфорту, звикли до нормальної роботи комунальних служб. А в Укргідромедцентрі обнадіюють, до нас йде потепління. З понеділка температура обіцяють підвищиться від 3 до 6 градусів із позначкою плюс. Відтак комунальникам необхідно працювати вдвічі інтенсивніше, аби Львів з першими проблисками сонця не потопав у снігових калюжах. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, Правда тут.